Як завжди, яскравим та насиченим виявилось свято першого дзвоника в загальноосвітній школі номер 12. Вересень кликав за парти зміцнілу влітку дітвору. Рідна школа розгорнула свої обійми для першачків, майбутніх випускників та учнів решти класів. Найбільш хвилюючим свято першого дзвоника виявилося для хлопчиків та дівчаток, які цього дня вперше крокували шкільним подвір'ям та переступили поріг учбового закладу. Попереду в них чимало нових відкриттів, цікавих зустрічей та міцних знань. Урочистості розпочалися з колоритної та запальної танцювальної композиції у виконанні учасників шкільного гуртка. Шкільне подвір'я рясніє від ошатних старшокласників та охайних первачків. Квіти, усмішки, пишні банти доповнюють святкову атмосферу. Сповнені приємних хвилювань батьки. Привітати школярів із початком нового навчального року до 12-ї школи завітали друзі, гості, ветерани педагогічної праці. По-материнськи теплими і ніжними словами настанов і привітань звертаються до учнів колишній та новий директори загальноосвітньої школи номер 12. Сьогодні хочеться всім побажати мирного неба, здоров'я, наснаги, творчих злетів. Окремі слова подяки сьогодні хочеться адресувати нашій шановній Гагацевій Гертруді Іванівні. Я думаю, що ця людина заслуговує найщиріших оплесків, найщиріших слів подяки. Уважаємо, Гертруда Іванівна, большое спасибо за ваш многолетний плодотворный труд. Вы всегда будете рядом с нами. Вы достойны самых высоких слов похвалы. Сегодня вы настоящий почетный директор Славянской общеобразовательной школы номер 12. Я тоже очень хочу поздравить вас, во-первых, с нашим самым главным, самым замечательным праздником. Праздником знаний. И, конечно, пожелать вам всем сил, здоровья и больших успехов, чтобы вы, как всегда, прославляли имя своей школы и всегда оставались вместе с нею. Слово тримають і головні винуватці урочистостей – першачки. Вони щиро обіцяють старанно вчитися та прославляти успіхами і досягненнями рідну школу. Адже цього важливого моменту вони довго чекали та старанно готувалися. Ми покупали рюкзак, костюм, мамі зробила банти. Сьогодні на першому дзвінку у тебе була почетна місія. Що ти робила? Дзвонила в колокольчик. Як можна вчитися? Хорошо. Мы теперь совсем большие, в школу мы пришли, и теперь никто не скажет, что мы малыши. Яркого я очень долго на себя смотрел, удивлялся, когда же вырасти успел. Был вчера малыш-разбойник, а теперь я взрослый школьник. Досвідчені та талановиті вчителі готові підтримувати, спрямовувати та допомагати дітворі опановувати нові знання і науку, адже їх педагогічний хист, талант і доброта ні в кого не викликає сумнівів. І ось бренить для когось вперше дзвінкий шкільний дзвоник, сповіщаючи про початок нового навчального року. Він кличе школярів в добру путь за успіхами, міцними знаннями та приголомшливими звершеннями.